стимулювання економіки та впорядкування роботи соціально важливих інституцій. Про ці важливі виклики сьогодення йшлося на онлайн-засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад при главі держави. В області є понад 400 тисяч внутрішньопереміщених осіб з усієї країни, тому це, кажу, навантаження на всі, там, на соціальні служби, на цей же транспорт, на медицину, на освіту. Обговорили, ну, великий спектр проблем. Важливе питання – це будівництво житла для осіб, які його втратили на сьогоднішній день. Це є велика програма, її озвучив президент і Кирило Тимошенко, заступник глави Офісу президента, щодо будівництва такого житла в різних регіонах. І також і ми подали відповідно свої пропозиції в місті, де є ділянки вільні, де можна будувати. І така робота буде проводитися. Тому зараз по категоріям, хто найбільше постраждав, які категорії громадян, хто в першу чергу зможе таке житло отримати. Наступний етап – це буде і купівля житла за державні кошти для такої категорії громадян. Життєдіяльність Закарпаття – одна з пріоритетних задач воєнного стану. Адже край – один з мирних регіонів, де повинні працювати підприємства, аби економіка України функціонувала і забезпечувала не тільки допомогу переселенцям, а й обороноздатність. Порядка 10 тисяч доларів на те, щоб він був настоящий боєздатний боєць. Шолом, бронежилеті з тепловізором, з радіостанцією, з квадрокоптером. Я говорю про це. Обутий на зміну обув, форму ми шиємо на території області самі, тому ми не очікували від Міністерства оборони форми. Тому ми всі включилися, запустили в області пошиття форми, і то, що нам не змогло дати Міністерство оборони, і ми не звинувачуємо, тому що вони не можуть, вони не фокусники. Ми пошили, обшили всіх. Труси, носки, штани, одяг, куртку, все повністю. Все обмундирування самі? Самі ж є. І за рахунок цього підняли надходження до бюджету. Тому що ми запустили виробництво, і ті, за ті же кошти, які ми пошили, вони, люди отримали зарплату, ПДФО, платили податки. І таким чином ми зберегли кошти. Крім переселенців, Закарпаття стало прихистком і для підприємств. Уряд розробив програму релокації бізнесу у мирні регіони, яка вже працює. Адже один із способів уникнути економічного колапсу, куди ворог свідомо затягує Україну, це евакуація бізнесу. Деякі підприємства із тих регіонів, де ведуться бойові дії, виявили бажання перемістити свій бізнес в Закарпаття. Цим займається системно обласна військова державна адміністрація. Ну, ми теж паралельно відпрацьовуємо своє. Ну і десь так уже кажімо, що намір такий давали біля 100 підприємств, але ж вже більше 40 працюють тут. Ну, це не є великі, це айтіші, не є великі підприємства. Понад 600 місць для релокації бізнесу запропоновано у краї. Найбільше на Хущині і Берегівщині. Це офіси, земельні ділянки, складські приміщення тощо. Задля безпеки інформація наразі не розголошується. Ці зусилля на сьогоднішній день зосереджені на лінію фронту, як би воно не звучало дико, але ми маємо сьогодні, казали, що ніколи такої війни не буде, маємо лінію фронту і не одну. І в першу чергу ми прикладаємо максимально зусиль для того, щоб підтримувати наших військовослужбовців, але в той же час нашим завданням є в Закарпатті створювати міцні позиції щодо економіки. У нас відбувається перелокація бізнесу. У нас на території області є майже 400 тисяч вимушених переселенців, яким ми всі надаємо допомогу в проживанні і безплатному харчуванні. І наша важлива задача на сьогодні – робити так, щоб Закарпаття функціонувало. На Закарпатті вже працюють 70 релокованих компаній, каже Віктор Микита. Це понад 30% усіх, що перенесли свої потужності на території інших регіонів. Це сприяло створенню сприятливого інвестиційного поля для появи майже 10 тисяч нових робочих місць. Як наслідок, попри воєнний стан, завдяки роботі бізнесу, область перевиконує план поступлень до бюджету.